Антон – підприємець, часто їздить автівкою за кордон та купує необхідний товар. Каже, в Європі вже давно максимальна швидкість не перевищує 50 км на годину. Нещодавно повернувся з Голландії, їхав через Німеччину, Польщу. В Європі їздять набагато культурніше, в тому числі наші українці. Підозрюю, бояться великих штрафів. І справді, у Європі штраф за перевищення швидкості становить від 50 до 600 євро. У нас швидка їзда обійдеться від 225 до 510 гривень. Зрештою, каже Антон, зараз ніхто особливо не зважає на нові вимоги. Ми їдемо 50 і нас всі будуть обганяти. Вже ми їдемо 70. Передня машина так само. Втім, така легковажність може коштувати життя. За даними європейської компанії EuroNCAP, зіткнення на швидкості 15 км на годину схожі на падіння зі стільця. При 50 км на годину наче падаєте з 4-го поверху, а при 80 км на годину це вже летальний політ з 10-го поверху. Втім, від швидкості руху залежить не лише сила удару при зіткненні. Водії швидше реагують. Чим повільніше їдеш, значить тим ти швидше сприймаєш дорожню обстановку. Під час досліджень з безпеки дорожнього руху встановлено, що на швидкості 40 км на годину водій бачить усі 100 градусів, при 130 км на годину кут лише 30. Та незважаючи на такі факти, більшість українців не поспішають їздити за новими правилами. Водії, а чи далось вам знаки обмеження швидкості руху з 60 до 50 км на годину? Дотримуєтесь правил? Сьогодні навмисно спостерігала, їду 50-55 і мене 90% обганяють. І не на швидкості 60, як ви розумієте, а десь так 80. В залежності від потоку раз на раз не попадає. А хтось фіксує тих 50? Як їздив, так і їжджу. Зрештою, зараз дотримуватись правил водіїв не зможуть заставити навіть копи. Поліція готується до того, щоб почати вимірювати це порушення. Наразі вона цього не робить через відсутність певних технічних пристроїв. Коли ж водіїв таки почнуть штрафувати, невідомо. Та дотримуватись правил на дорозі варто перш за все задля власної безпеки. Адже перевищення швидкості – одна із основних причин ДТП в Україні. 2017 року чверть усіх аварій саме через це порушення. Лише у Львівській області їх трапилось майже 2500. Марія Панчишин, Віталій Руденко, «Правда наживо», телеканал НТА.